Озброєних наркоділ Київ затримали днями на Дніпропетровщині. Вони розповсюджували амфетамін, морфін і опій. За цінами чорного ринку, вартість вилученого оцінюється у 600 тисяч гривень. Окрім цього, при собі у чоловіків були вогнепальна зброя, гранати, набої, гроші і банківські картки. За незаконне виробництво і збут наркотиків, зберігання зброї і боєприпасів підозрювані можуть піти за грати на строк до 12 років. Трьох підозрюваних затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та їм повідомлено про підозру. У цей час досудове розслідування триває, проводяться подальші слідчо-розшукові дії. А правоохоронці на Придніпровській залізниці затримали містянина, у якого вилучили наркотики і мисливську зброю. Чоловік у себе вдома вирощував коноплі. Виявили 47 кущів нарковмісної рослини. Майже 1,5 кілограма зілля готового до збуту, підробний паспорт та 2 посвідчення працівників Служби економічної безпеки України, набої різного калібру та 2 рушниці. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років.